Завищення цін на пальне в умовах воєнного стану є неприпустимим, а порушення правил ведення підприємницької діяльності матиме наслідки, наполягають в уряді. За дорученням прем'єр-міністра України фахівці Держпродспоживслужби спільно з військовими адміністраціями, Національною поліцією та податковою розпочали перевірки компаній, які працюють на роздрібному ринку пального. Проте далеко не завжди такі рейди відбуваються успішно. Більше в матеріалі наших кореспондентів. Нам треба керівника або когось, або щоб ви повідомили уповноважену особу, яка поможе представляти ваші інтереси, про те, що у вас на заправці проводиться позапланова перевірка, буде проводитися. Мені треба, щоб ви мене допустили до перевірки. З конфлікту починається чи не кожна друга позапланова перевірка автозаправних станцій на Хмельниччині. Органи контролю просто не допускають на заправку чи зачиняють одразу з їхньою появою на порозі. Хоча суть самої перевірки зовсім банальна, перевіряють кілька відповідностей. Формування встановлення застосування ціни. Тобто, по чому вони купили і по чому вони продали, яку ціну вони застосували. І чи вони декларують ціну. Щоб перевірити об'єкт господарювання, контролерам доводиться викликати поліцію, але і їх приймають не надто люб'язно. А хто ви? За юридичною. Хто ви? Дивіться, не закривай. Ай, пальці! Ну що ви робите? Зрештою, копи встановлюють уповноважену особу, а фахівці Держпродспоживслужби продовжують перевірку. Проте ситуація повторюється на іншій АЗС того самого власника. У мене є начальство, яке сидить вище зі мною, я тут чисто оператор. Тож знімальна група вирушає за юридичною адресою, куди так наполегливо посилали працівники АЗС. Зараз ніколи не відкривалися. Тут ми вже третій раз заїжджаємо, подивіться, зайдіть сюди, подивіться. Схоже це на офіс компанії, яка має мільйони обороти. Мільйонні обороти, 23 заправки. От, ну. Все, товариство з межною відповідальністю показує. Юридична адреса, куди відправляють. Приміщення напіврозвалене, де покинуті речі та суцільний безлад. Через відсутність суб'єкта господарювання за юридичною адресою, працівники Держпродспоживслужби планують звернутися до правоохоронних органів. Санкції передбачають сплату суб'єктом діяльності 34 тисячі штрафів. І припис, і повторно ми виходимо на виконання припису, на те, щоб усунули перешкоди нам. Крім того, перевіряльники за допомогою поліцейських встановили на АЗС особи операторів-порушників та склали відповідні акти. Санкції до порушників можуть бути застосовані впродовж року. Контролери обіцяють, судові позови знайдуть кожного порушника. Приїхали, зробили навіку, встановили особи. На заправках Хмельницького пальне стало з'являтися частіше, але його вартість суттєво коливається. Трейдери, які адекватно виставляють ціну. Ціна різна коливається. Від там, 44 гривень до 65. Ну, це залежить від порядності самого підприємця. Відпускають пальне в обмеженій кількості. Є ліміти на одну машину, це по бензинах 20 літрів ліміт, на дизельне пальне 50 літрів ліміт і на газ 30 літрів. Поставки в нас, як і у всіх мережах, відбуваються періодично, тобто є проблема з поставкою пального. Урядовці вкотре обіцяють владнати ситуацію з пальним найближчим часом, але дефіцит відчувається гостро майже у всіх регіонах України. За словами водіїв, саме це і провокує на хитрощі нечесних підприємців. Петро Троть, Зінаїда Гляс, Хмельницька область, 5-й канал.